Тепер доступне кожному. Мешканці Дніпропетровщини можуть отримати квартиру за новою іпотечною програмою. Вона передбачає спрощення процедури отримання житла на первинному та вторинному ринку. Це новобудови від 2015 року. Про це повідомили у прес-службі Міністерства фінансів. Громадяни мають змогу взяти кредит під 7%. Він обмежуватиметься сумою у 2 мільйони гривень. Перший внесок складатиме 15% від взятої суми. Максимальний термін кредиту – 20 років. Першими можуть отримати житло люди, які потребують поліпшення житлових умов. Також мешканці гуртожитків або аварійних будинків, внутрішньопереміщені особи, науково-педагогічні та медичні працівники, працівники бюджетної сфери та молоді сім'ї. Міністр фінансів Сергій Марченко зазначив, що учасники програми отримають часткову компенсацію відсотків за іпотечними кредитами за рахунок фонду розвитку підприємств. Нагадаємо, нова програма «Доступна іпотека» впроваджується через фонд розвитку підприємства шляхом внесення змін до урядових постанов від 24 січня 2020 року, відповідно до яких реалізується та фінансується державна програма «Доступні кредити 5-7-9%».